Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 серпня, четверга. Сьогодні у випуску. В умовах економії промисловим підприємствам Сумщини необхідно обмежити споживання електроенергії. Область готується відзначити День прапора та 23-ю річницю незалежності України. Медовий спас або маковій. Віряни несуть до храмів мед, воду і мак. У зв'язку із виникненням дефіциту палива на теплових електростанціях України, що пов'язані із перебоями у постачанні вугілля з шахт Донбасу, промисловим підприємствам Сумщини необхідно обмежити споживання електроенергії. Заощаджувати доведеться до 31 серпня. Втім, енергетики додають, аби запобігти ситуації з відключенням, яка була наприкінці 90-х, необхідно заощаджувати світло і в побутових умовах. Попиту максимум, палива мінімум. Аби виключити можливість енергетичного колапсу, північна енергосистема ДП «Укренерго» на північних промислових підприємствах ввела обмеження споживання електроенергії та потужності на промислових підприємствах. Ми з початку цього тижня почали вводити графіки обмеження, повідомили споживачів про ті обсяги і роботу, яку необхідно провести. Години максимуму роботи енергосистеми, перш за все, це стосується вечірнього максимуму, з 21 до 22 години, також з 12 до 17 години. Додає, умови економії мають чіткий термін. І очільникам, і працівникам підприємств треба запастись терпінням лише до кінця серпня. Енергетики закликають не розпалювати ситуацію навколо нововведень. Просьба керівників підприємств адекватно відреагувати на ці обмеження і з всією відповідальністю поставитись до виконання цих завдань, які ставляться нам Міністерством енергетики і енергосистемою, яка знаходиться в місті Харків. І хоча за вікном літо, втім, більше половини областей України уже перевищують ліміт споживання електроенергії. З настанням опалювального сезону в хід підуть електроприлади. І тоді країна може пережити дежавю – щоденне вечірнє кількогодинне вимкнення відживлення. Просьба до побутових споживачів, до населення більше віднестися відповідально до цих заходів, які станом на сьогодні вводяться. І у випадку, якщо є можливість, ну, по-перше, в кого є там два холодильники вдома, так на рівні побутовому, все ж таки скористатися в даний момент тільки одним, в кого є лампи розжарення, розглянути можливість заміни їх на більш економні там LED-лампи. Всі ці заходи, вони підуть на користь енергосистемі. Почати треба вже сьогодні. Вирішити проблему може збільшення споживання світла саме вночі, коли попит на електроенергію спадає. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. У тарифах поки не розібралися. Інформаційний день, ініційований мером Сум з метою роз'яснити городянам нову тарифну політику, вирішили продовжити, бо залишилось ще чимало питань. Крім того, деякі представники громади лишилися незадоволеними наданою їм інформацією. Сумчани мають право володіти повною інформацією щодо тарифів, переконаний міський голова. Тому ініціював інформаційний день, в ході якого громада мала б отримати від керівників підприємств пояснення щодо обґрунтованості ціни. Цю зустріч ми проводимо на чисельні звернення громадян міста Суми, які звертаються сьогодні при спілкуванні з нами про те, щоб ми довели інформацію щодо обґрунтування тарифів, які встановлені або прийняті на території міста Суми. Тому що ви знаєте, що сьогодні міська влада має вплив тільки на встановлення тарифів на підприємство, таке підприємство наше комунальне, це «Сумажитло», і на вивіз сміття, а все інше сьогодні керує цим процесом держава. Першим розповідати про тарифи довелося представнику Суми Теплоенерго Олексію Щербині. Він повідомив, що тариф встановлювала у Києві Національна комісія з регулювання ринку комунальних послуг. Також зазначив, що доведена до міста ціна виявилася вищою, аніж передбачали у Суми Теплоенерго.
Стоимость гігакалорії буде составляти з 1 июля, ну, ми це побачимо вже в ноябрі місяці, або в декабрі, після того, як почнеться отоплювальний сезон, 423 гривні за гігакалорію проти того, що було 253. Стоимость гарячої води буде составляти, по отопленню, 1170 гривень за 1 квадратний метр проти 7,05, то, що було раніше. По гарячій воді 26 гривень за 1 метр кубічний при підключенні полотенцесушителей проти 11,92 і 24 гривні без полотенцесушителя. У представників громадськості, серед яких були голови домових комітетів і керівники об'єднань співвласників будинків, до комунальників питань чимало. Зокрема, вимагали пояснити складові тарифу. Нам сьогодні докладують то, що Київ, а ми тут ні при чому. От Київ нам прийняв, чи 40 гривень прислав, чи 200. А ребята ставлять, вони кажуть, ми навіть удивляємося, нам було тільки 7 чи 9,35 або 9,50, а тепер у них аж 11, а на 2 гривні добавили. Об'ясніть цю людям, от цю біліберду, извините за враження. Я більше не хочу питань задавати, я думаю, це зрозуміло, це ігра. За годину черга дійшла до суми Обленерго. З 1 червня відбулося підвищення тарифів на електричну енергію в обсягах споживання 150, 150, 800 і 800 кВт-годин. У липні місяці вже, в принципі, електрична енергія, оплата, яку ви повинні сплатити, надійшла по нових тарифах. Як виявилося, одного інформаційного дня замало. Врешті міський голова підтримав ініціативу містян щодо проведення повторного засідання, на якому представники цих та низки інших підприємств підготували відповіді на ті питання, на які не встигли дати відповідь. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Свято державного прапору і День незалежності обласні чиновники закликають провести без гасел і політичної символіки. Натомість просять використовувати національну – герб, прапор і стрічки. Як буде святкувати Сумщина – дивіться далі. Під знаком патріотизму. Святкова програма, яка розпочалася 12 серпня і триватиме до Дня Незалежності, обіцяє бути насиченою заходами, що сприятимуть укріпленню національного духу і свідомості. Я хотів би виділити 15 серпня обласне патріотичне свято «Вишивана моя Україна». Це в місті Білопілля. 24 серпня, як на мене, цікавий заход у місті Глухові, обласна культурно-просвітницька акція «Ми українці». Запланована участь або ж запрошення сьогодні відбувається таким чином. Запрошуємо вас, якщо ви українець, прийдіть в українському вбранні, послухати українську музику, зустріти українських вояків. Тобто, ну, розуміється, що це прикордонне місто. До Дня прапора громадські місця пофарбують у національні кольори. Патріотичною має бути і музика, переконані чиновники. Тому власників магазинів та підприємців, що тримають ресторани, літні кафе, проситимуть, аби у ці святкові дні в їхніх закладах лунали виключно українські пісні. Що робити із салютом, поки не визначилися. Указом президента передбачено святковий феєрверк. Але рішенням виконкому заборонено проведення. І тут сьогодні думки поділилися навпіл. Одна частина і представники влади, і громадськості вважають, що під час військових дій це недоречно, воно може там призвести до якихось психічних розладів там, і так далі. Інша частина переконує в тому, що основне свято країни якраз мусить мобілізувати, мусить мотивувати до того, що ми незалежна країна. День Незалежності запам'ятається сумчанам концертом духової музики, парадом вишиванок, конкурсними програмами і флешмобом. Щодо порядку, його охоронятимуть кілька тисяч правоохоронців. Окрім цього, за дотриманням спокою у місті стежитимуть громадський сектор і волонтери. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Вони стали взірцем визвольного руху. Православні та греко-католики відзначили День пам'яті старозавітних мучеників, братів за віру Маковеїв. У народі свято отримало назву «Медовий спас». Від сьогодні розпочинається Успенський піст. Він триватиме 2 тижні до 27 серпня. У ці дні вірянам варто буде відмовитися від м'ясних, молочних та рибних продуктів. Попри спеку відпустки, зранку у храмі збирається чимало городян. За давнім звичаєм, який зберігається дотепер, із собою до Божого дому люди несуть мед та усе, чим багаті. У такий спосіб віруючі висловлюють вдячність Спасителю за новий врожай. Прийшла святіть мед, мак. В обов'язковому порядку святую свічечку, для того, щоб можна було своїх домашніх всіх благословити. Для мене це просто праздник Бога. Прийшла просити
милости, спасения. Пришла просить прощения. Радость очень большая. Слава Богу, рад за всех христиан, которые приходят в этот храм. Пришел в этот храм сегодня помолиться о мире в нашей стране, чтобы никогда не было войны, чтобы Господь Бог управлял нами, помогал всем православным християнам. За Україну не лише моляться, а й присвячують її вірші. Любіть Україну, ніжну, ласкаву, і ту колискову, що мати співа. Любіть Україну, що хлібом і сіллю гостей всіх віта. Анна Світлична, Артем Лубенець, АТВ. Ну а на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі зустрічайте мою колегу Яніну Стоєн. Вона розповість про погоду на Сумщині. Залишайтесь з нами. До зустрічі.